Житомирський краєзнавчий музей був відкритий у 1865 році. З 1987-го одним з відділень музею став Христовоздвиженський храм. В ньому виставляли колекції ссавців, птахів, плазунів, риб, комах, мінералів та багато інших експонатів. Проте у 2012-му приміщення храму повернули релігійній громаді. У будь-який момент громада релігійна виставляє нам свої претензії і каже: люди добрі, ну до яких пір може знаходитися мамонт приміщенні культовому. У фондосховищі, а це нижній храм Христовоздвиженської церкви, залишився і привабливий для туристів артефакт – мамонт. Унікальність нашого мамонта – те, що він місцевий. Угу. Він із села Збраньки Оруцького району. А не так, як раніше викопувались мамонти десь в Монголії і централізовано передавалися по обласних центрах. Релігійна громада погодилась, аби музейники тимчасово зберігали в храмі мамонта та інші археологічні знахідки. Музейники кажуть, що кістки мамонта потребують особливих умов зберігання. Температура десь приблизно 23 градуси. Ну і, звичайно, щоб не було вологи приміщення. Дивимося на стіни, щоб воно було грибко. Час від часу ми робимо провітрювання приміщення, дивимося, щоб тут не була вологість велика. У 2010 році розпочали підготовку до будівництва нового приміщення музею, яке б відповідало усім вимогам зберігання експонатів та де можна було б представити великі експозиції. Допоки закладено лише фундамент, а будівництво заморозили. По-перше, як згадувалося, потрібно, щоб була лабораторія, потрібно, щоб були приміщення під фондосховища, тобто ті речі, які прибувають там на реставрації, які оброблюються, описуються. І крім того, потрібно приміщення для наукових співробітників, там, де вони мали б своє робоче місце, де могли б займатися науковою роботою. Була закладка капсули, так? Минула влада нам пообіцяла, що буде відкритий музей, як полетять білі мухи. Це казалося влітку, коли переносили всі експонати. Але на зараз що ми маємо? Частина експонатів виставлені в приміщенні центрального корпусу, там у нас знаходяться виставки. Ну, а частина знаходиться ось тут, в приміщенні магістрату. Музейники сподіваються, що приміщення, в якому вистачить місця і мамонту, врешті добудують. Тоді мамонта відреставрують столичні палеонтологи і відомий місцевий експонат зможуть показати відвідувачам. Олександра Давидова, Катерина Умінська, телеканал СК1.